Хлопці, всім привет. Ванюк з вами. На зв'язі, як ти казав, коротше, дивіться, така проблема з мотором знову. Коротше, то я казав, що таке сиве масло. Коротше, поміняли прокладки раз, потім другий раз поміняли прокладки. Головку шліфанули, все одно пропускає на воду у карті. Коротше, дивіться, хлопці, яка фігня. Взяли гільзу, вибивали, дивіться, яким методом. Ми ж тільки міняємо, коротше, там є такий... Ось дивіться, така картина, звідти вибивали, коротше. Це якщо буде видно, зараз фокусую. Воно, бачите, дірка, це звідси, коротше, вибивали поміж колінвал. Так. Тепер дивіться, хлопці, далі. Що касається оцих кольців на гільзі. Один пацан, коротше, в групі у Фейсбукові каже, якщо вода поступає, оці кольця ось на гільзі. Коротше, дивіться, який шат у них. Я не знаю, камера сфокусує чи ні, ось попробую на отверткою. Все, дивіться. Вони, як вам сказати, коротше, вони не держать нафіг. Такий шат, коротше, якщо кольцо 2,5 мм діаметр, так, то оця канавка, де сідає, коротше, місце оцього кольця, коротше, 4. Та й представте, хлопці, де ця вода надівається. Вона поступає в поддон, звідти від сапуна, коротше, кришка. Тепер дивіться, хлопці, купили б на ось кольця вже 4 мм, як і треба, туди вже чітко все підходить. Коротше, дивіться, яка біда ще сталася, коротше, зняли б на шатунний вкладиш. Ось бачите, яка вибоїна. Коротше, вирішили замінити на новий. Тут, коротше, 185 у старому. І купили теж новий, то є 185. Це, мабуть, камера не сфокусує. 185 теж. О, нові поставили. Та це вам, хлопці, не знаю, рішайте самі, коротше, що де в кого як. Може в мене так, я не кажу, що там цей. І заказали нову головку. Коротше, вийшло яка, коротше, причина. Думали, що головка тече, заказали головку. А воно виходить діло, хлопці, не в головці. Ну вже мощна, нова буде, то вже, як ти казав, тут все зробимо чітко і... Коротше, нова головка буде вже, я думаю, пісня буде. А то вже задобався. І масла міняли, коротше, вже задобались трохи. Та й така картина. Ми поставимо ці кольця. О, це все діло зробимо. Можливо, зніму відео, як воно буде вже, типа, як робота, коротше, його ж там масло туди-сюди. Та й така картина, хлопці. Чи воно б на форте таке гівно попало, чи це б на зубер, зубер воно у нас стоїть мотор на тому саморобному тракторі, є в мене відео, то б на проблем немає з ним. А це і попав, ну не знаю, коротше, хлопці. Кожного, може в мене так попало, може в кого не попали так, ну коротше, це така фігня, що оці кольця пропускають. Те вже шліфанули, прокладки поміняли, все, сімно вода поступає. То оце зробили, коротше, висновок, щоб поміняти ці кольця. О, поставимо, це вже останній варіант на це, типа, що цей. Більше такого вже як, немає, щоб типа, що вода не поступає. Ви поміняли таке, ну що, хлопці, хто не підписався на мій канал, підписуємось. А хто не підписався, коротше, все одно підписуємось. Коротше, ставимо лайки, дізлайки, коментуємо. До побачення.